В обласній раді запровадили слухання бюджетної комісії. Вона буде проводити детальний аналіз процесів фінансування кожної із галузей економіки в Рівненській області та вирішувати проблеми в них. Перед сьогоднішнім днем йшла багатьох людей серйозна планова системна робота щодо аналізу справ у кожному нашому комунальному закладі. Ціль цих бюджетних слухань, одна із цілей і полягає в тому, щоб зрозуміти, як ми рухаємося в кожній конкретній галузі і в кожній конкретній установі цієї галузі. Відтепер, аби покращити фінансування та ефективність роботи комунальних закладів, депутати та очільники департаментів будуть обговорювати проблеми цих закладів безпосередньо з їхніми керівниками. До прикладу, на днях провели зустріч із представниками та очільниками медичних комунальних закладів області. Як зазначають у департаменті охорони здоров'я, такі слухання є дуже ефективними, адже допомагають краще знати про проблему того чи іншого закладу, а згодом і вирішити її. Для цього ми проводимо і надаємо свої пропозиції власнику лікувально-профілактичних закладів для того, що мені, як на мене, вже настає межа тих чи інших скорочення тих чи інших лікувально-профілактичних закладів. Чи недоцільно було б його зберегти, підтримуючи фінансово і розглядаючи питання паралельно з тим, щоб дофінансувалося з національної служби, тобто з державного бюджету. Розуміючи складну фінансову ситуацію, депутати і запровадили бюджетні слухання. За словами голови обласної ради Сергія Кондрачука, такі засідання сприятимуть покращенню роботи медичних закладів та розподілу коштів між ними так, як кожен з них потребує. Сам той підхід, коли обласна рада не просто бездумно голосує, а детально вникає в роботу кожного закладу, щоб кошти платників податків Рівненщини використовувалися максимально ефективно. Марія Літвинчук, Антон Пухов, телеканал ITV.